Contigo, homem. Contigo.
Vai, Gutinho! Vai, Gutinho!
do céu. Звичайно, ні. Ми розраховували дати бій, думали, як найкраще зіграти, але щоб перемогти, ми не розраховували. Це команда дуже сильна, лідер обласного чемпіонату, але дуже задоволені, що перемогли. Ну, ми реально дивимося на речі. Сьогодні нам повезло, велике бажання наших місцевих гравців помогло нам перемогти, але плани у нас незмінні. Головна задача нам попасти до п'ятірки сильніших команд чемпіонату області. Команда їхала збивати 3 очки, але сталося так, як сталося. Швидкий гол, який влетів в наші ворота, десь трошечки нас збив з того, що ми планували. Нічого не можу сказати поганого проти своїх хлопців. Вони старалися, намагалися забити гол. Ну, сьогодні м'яч не влітав в чужі ворота.